малювання. Мабуть, один із небагатьох видів діяльності, котрим можна займатися із дитиною на ранніх етапах її життя. Створювати нові образи за допомогою кольорових олівців, фарб подобається майже кожній дитині. Рідко зустрінеш малюка, котрий відмовиться від цього чудового творчого заняття. Знайомтеся, це Олена Бабій. Вона художниця, власниця художньої студії та чудова матуся. Тому сьогодні саме від неї ви дізнаєтеся про те, для чого вашій дитині малювання. Як зрозуміти, чи подобається це їй? Як мотивувати дитину та розвивати її інтерес? Та найголовніше, як не відбити бажання до занять малюванням? Малювання – це розвиток. Розвиває мозок, розвиває світосприйняття. Дитині легше в світі, тому що вона розуміє, що ближче до вас воно яскравіше, чіткіше, що далі воно, тобто, розмитіше. Дитині це читання. Ви знаєте, що малювання розвиває чудове читання. Тому що коли дитина малює, це пам'ять, це зорова пам'ять. Да, відкривається в нас, якщо ти малюєш правою частиною, да, правою рукою, в тебе ліва півкуля працює. Якщо ти пишеш лівою рукою, да, в тебе права півкуля, тобто навпаки, ось так. А малювання воно розвиває дві частини. Тобто не обов'язково бути таким художником. Тобто, як дитина малює, все, вона значить художник. Ні, малювати потрібно. Напевно, мені кажеться, все життя просто лише для себе, щоб розвиватися, розвивати своє світосприйняття. Взагалі малювання таке, як для дитини, воно не має меж. Тобто дитина з самого початку, з самого народження, да, вони народжуються, і от в цей період, коли вони беруть олівці, фломастери, і вони малюють, починають самі перші палочки. Тобто це теж є мистецтво, тому що вони вчаться малювати, вони впізнають так світ. От коли дитина багато малює, в неї розвивається мозок, вона більш активніша, вона пізнає кольори, тобто їй от так краще. І коли дитина намалює оці от палочки, да, і покаже мамі, це десь 2-3 рочки, і от покаже, для мами це, ну, тобто палочки, да, якась каляка-маляка така. А для дитини це якийсь трактор, це якийсь динозавр. Тобто коли вона покаже вам ці палочки і скаже, що це динозавр, моя мама має сказати, що да, це динозавр. Тобто головне не поламати в дитині оце бажання малювати. Тобто коли він показує ці от карляки і мама каже, що ти намалював, він може в цей момент просто залишити і покинути це. Тому що його не знали, не впізнали, тобто мама не могла розібратися в ньому. Да? Тобто, щоб дитини цей переломний момент. Потрібно з нею спілкуватися. Знаєте, от є діти, з якими батьки не спілкуються, і вони йдуть собі там тихесенько і собі просто якісь лінії роблять. Да? Коли ви більше спілкуєтеся з дитиною, вона багато хоче малювати, вона через картину хоче передати її життя, наскільки вона рада. Тобто вона більше малює квітів, більше яскравих кольорів. І от є такі моменти, коли діти малюють 3 роки, і вони малюють все чорним, батьки хай не переживають, тому що чорний – це чіткість. Він просто хоче передати настільки, щоб чітко, щоб ви його зрозуміли. Просто багато малювати. Щоб дитина не втратила це, потрібно вище з нею гратися. Тобто в ігровій формі. Давай ми з тобою там фарби нахляпаємо, давай ми з тобою щось разом намалюємо. Підете разом в якісь майстер-класи, щоб дитина з мамою, з батьками це все робила і побачила, що це дійсно класно, щось цікаве, щоб, бо діти вчаться від батьків. Да? Якщо батьки будуть багато малювати, десь ходити разом з дітьми на якісь творчі заходи, звісно, ця дитина буде бачити, що це цікаво. У нас от Даринка, вона в 4 роки, вона настільки гарно малює, тобто я в свої 4, як знаєте, оці от палочки, кружечки не могла довести. А Дарина в 4 вже може робити, писати пейзажі. А в нас колись викладач говорив, що 90% – це бажання, 10% – це талант. Тобто, якщо ви бачите, що ваша дитина часто малює, хай на обоях малює, все одно це те саме показання свого таланту, да? Відображення її, як би це, тобто, щоб воно залишилося в дитини,
завжди потрібно підштовхувати. Якщо ви бачите, що дитина багато малює, що це їй цікаво, тобто вона йде не на танці, а сидить вдома малює, віддайте її на якісь гуртки. Тобто і ви вже в гуртках, вона собі буде дивитись, розвиватись, тому що потрібно вміння, навички. Вдома батьки можуть це не розказати, не показати, а вже викладач, який вже досвідчений, він знає, як підхід до дитини знайти, розповісти якісь моменти. Якщо ви гадаєте, що малювання зосереджується лише на кольорових олівцях, фломастерах, фарбах на простому папері або альбомі, то ви помиляєтеся, адже малювати можна будь-де та будь-чим. Тож ми підготували для вас кілька незвичних та цікавих способів малювання. Малюємо повітряні кульки пальчиками. Нам потрібні пензлик, ручка або олівець, водичка, аркуш паперу, фарби, гуаш або акварель. Якщо ж ви малюєте із зовсім маленькою дитиною, тоді оберіть краще пальчикові фарби. Вони безпечні при потраплянні до рота та є гіпоалергенними. Не забудьте, звичайно, про вологі серветки. Отож, починаємо. В нашому випадку це акварельні фарби. Пензликом змочуємо необхідний колір, опускаємо пальчик в фарбу та ставимо відбиток пальця на папір. Таким чином робимо багато-багато маленьких кульок. А для того, аби було зрозуміло, що це повітряні кульки, олівцем або ручкою домальовуємо ниточки. От і все, ваші повітряні кульки готові. Таким чином ви можете не просто намалювати малюнок, а навіть виготовити листівку. Ще один цікавий метод малювання із дітьми підручними засобами – це малювання ватними паличками. Зовсім скоро весна, тому ми намалюємо гіацинт. Нам потрібні папір, пензлик, вода, фарби на ваш вибір, ватні палички. Готуємо основу для наших гіацинтів. Пензликом намалюємо стебельця та листочки. Тепер приступаємо до малювання квітів. Для зручності ватні палички можна зв'язати. Фарбу попередньо змочуємо водою настільки, аби легко було нанести її на наш інструмент для малювання. І починаємо просто залишати відбитки від ватних паличок. При цьому намагаємося повторити форму гіацинта. Ось таким цікавим способом малювання ви можете зацікавити свою дитину. Тож вперед за фарбами та до роботи! Ще одна нетрадиційна техніка малювання – це малювання губкою. Нам потрібен аркуш паперу, пензлик, вода, фарби та звичайна губка для миття посуду. Ми малюватимемо райдугу. Все дуже легко. На мокру губку смужками наносимо кольори веселки. Далі обережно опускаємо губку із фарбами на папір і трішки притискаємо. Легким рухом з одного боку на інший малюємо нашу веселку. І вуаля! Яскрава та ніби справжня райдуга готова! Тож бажаємо, аби у ваших маленьких художників був тільки гарний настрій та емоції, як у нашої крихітної героїні. Я люблю малювати, бо дуже мене гарно виходить. І я люблю малювання. Що найбільше у малюванні ти любиш? Малювати такі гори, квіти, такі двері. Море люблю малювати, все люблю малювати. Я, коли малюю, відчуваю радість. А що ще? Я ходжу в садочок. І після садочка я ходжу на малювання, і на танці, і на вокаль. Тут ти така різнобічна? Так. Класно. Але тобі найбільше подобається малювання чи що? Малювання.